Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про безпеку на робочому місці, як інструктажі з охорони праці рятують життя на підприємствах Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Центрального регіонного управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Олександр Коваленко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Олександре, отже, як організовується сама охорона праці на виробництві, які існують там обов'язки роботодавця, працівника і так далі? Дякую за запитання. Хотів би почати свою доповідь зі слів американського есеїста, поета та філософа Ральфа Уолдо Емерсона. Він сказав так: «Скрізь, де є життя, є і небезпека». А я б хотів би в свою чергу доповнити ці слова такого змісту, що всі, де є, використовується наймана праця, повинна бути належним чином і організована охорона праці. Отже, згідно закону України про охорону праці, роботодавець повинен зобов'язаний створити на робочому місці у всіх структурних підрозділах відповідні умови до нормативно-правових актів з охорони праці, належним чином виконувати їх. З цією метою роботодавець забезпечує функціонування системи управління охороною праці, а саме повинен створювати навчання на підприємстві для працівників, повинен проводити інструктажі з охорони праці, повинен забезпечувати засобами індивідуального захисту, засобами колективного захисту, дбати про життя і здоров'я своїх працівників. Розробляти відповідні положення з навчання, розробляти інструкції з охорони праці, по яким і надалі будуть проводитися інструктажі. Як ми знаємо, у 2019 році світ сколихнула така велика катастрофа, як COVID-19. Дуже багато роботодавців стикнулися з такою проблемою відокремлення працівників від своїх робочих місць. Тобто, називається дистанційна робота. І в цьому випадку дійсно знайшли винахід в тому, що деякі працівники, які мають можливість працювати вдома віддалено, це там бухгалтера, економісти, які мають там комп'ютерні такі професії, що можуть працювати вдома, і вони тоді організовують самі свою роботу на дому, несуть певну самі відповідальність з охорони праці самі за себе, але якщо роботодавець надає їм якісь прилади, інструменти або якесь обладнання, що належить роботодавцю, тоді відповідно до закону вони несуть відповідальність, несе відповідальність роботодавець. Саме роботодавець. Так, за оці всі знаряддя, прилади або техніка якась, оргтехніка, можна так сказати. Також вони дистанційно можуть проходити інструктажі з охорони праці засобом відеозв'язку з подальшим підтвердженням відповідних документів між собою. Тобто він організовує, проводить їм інструктажі, що повинен робити працівник протягом свого робочого часу. Працівник його заслуховує і потім робить відповідну помітку в відповідних документах. Що стосується працівників, обов'язки працівника щодо одержання вимог нормативно-правових актів з охорони праці, то перш за все працівник повинен дбати про особисту безпеку, а потім уже і за безпеку оточуючих. Тобто ці дві складові, які працівник перш за все повинен виконувати під час перебування на території підприємства. Знати і виконувати вимоги законодавства з охорони праці, дотримуватись прав поведінки на підприємства, проходити періодичні, за рахунок роботодавця, періодичні та попередні медичні огляди. Наприклад, якщо працівник відмовився від проходження медичного огляду, то роботодавець вправі відсторонити його від роботи і сказати, що вибач, до того, як ти не пройдеш, ти відсторонюєшся, так. І за ним не зберігається середня заробітна плата. А коли він на період проходження медичних оглядів, тоді, вибачте, за працівником зберігається середня заробітна місячна плата. Що стосується служби охорони праці на підприємстві, то вона створюється, якщо на підприємстві з кількістю працюючих більше 50 осіб, тоді створюється служба охорони праці. Роботодавець створює службу, дивиться в залежності, скільки працівників він там буде утворювати, утримувати на заробітній платі. Якщо підприємство
налічує кількість менше 50 осіб на підприємстві, тоді ці обов'язки охорони праці можуть покладатись на якогось відповідного працівника, який пройшов відповідну підготовку і знає відповідні навички та знання. Тобто він може працювати відповідальною особою за сумісництвом. Тобто за додаткову оплату він може працювати на даному підприємстві і виконувати функції всі, які стосуються охорони праці. Якщо на підприємстві налічується менше 20 осіб, то тоді роботодавець вправі залучити не штатного працівника, а зі сторони на контрактній або договірній основі якогось спеціаліста з охорони праці, який буде їм допомагати у вирішенні їхніх питань там, з охорони праці, інструкції, навчаннями, догляди і все таке інше. І наприкінці цього питання я хочу ще підкреслити, що роботодавець повинен забезпечувати фінансування на всі види і заходи з охорони праці. Це, як ми казали, навчання, проходження медичних оглядів, заключають з певними лікарнями договори на надання їхніх медичних послуг, ну і все таке інше, забезпечення там літературою, засобами індивідуального захисту. Тобто ця сума, вона навіть у законі прописана, вона може бути більшою, але ні в якому разі не бути меншою. Для підприємств, незалежно від всіх форм власності, сума на утримання охорони праці, ну на службу охорони праці, вона не повинна бути менше 0,5% від фонду заробітної плати за попередній рік. Тобто роботодавець вже чітко може взяти попередній рік, скільки був фонд оплати праці, і звідти вже витягнути цю суму 0,5%, не менше, а більше можна. Так, дякую. З фінансуванням зрозуміли, розібралися. Пане Олександре, які ж існують інструктажі з охорони праці, як їх використовують і як саме вони рятують життя? Існують на сьогодні, згідно закону України та типового положення про навчання, існують 5 видів інструктажів з охорони праці. Це вступний, первинний, він ще називається на робочому місці, повторний, позаплановий та цільовий. Зараз по кожному інструктажу пройдемося окремо. Отже, вступний, я завжди наголошую, мені це подобається назва вступного інструктажу, навіть від самої назви вступний, якщо будь-яка особа або працівник, або майбутній працівник, студенти на навчальну практику, студенти для ознайомлення вступають на якесь підприємство, вони обов'язково повинні пройти вступний інструктаж. Вступний інструктаж проводиться, якщо є на підприємстві служба з охорони праці, інженером з охорони праці, якщо немає, то відповідальною особою з охорони праці, у навчальному класі з охорони праці або у спеціально відведених місцях. Вони можуть проводитись як одноособово, так і групі осіб. Тобто прийшли на підприємство, людина вже повинна пройти цей вступний інструктаж. Під нього розробляється роботодавцем і затверджується ним же програма вступного інструктажу. Тобто вони всі за специфікою різні. Тобто всі підприємства відрізняються за своєю категорією, класом небезпеки і засобом виробництва. Тобто хтось виробляє легку промисловість, хтось машинобудування, хтось металургію. І ці всі вступні інструктажі, вони між собою підприємства відрізняються. Але є типове положення, де звідти можна взяти основні теми, які повинні бути залучені в цьому порядку і в положенні, і відтуди якби взяти основу і базу. Так. Що стосується первинного інструктажу, перед початком роботи на підприємстві працівник, який вже влаштувався, пройшов вступний інструктаж, пройшов медичний огляд, він повинен ще пройти первинний інструктаж на робочому місці. Йому проводить його безпосередній керівник. Тобто він його ознайомлює з умовами праці, які він буде, в яких він буде працювати, інструменти, прилади, пристрої, з якими він буде співпрацювати, і які інструкції він повинен дотримуватися, перелік їх, і вони повинні бути на всі на робочому місці закріплені, щоб він у вільному доступі зміг їх отримати. Потім повторний інструктаж проводиться також він усім працівникам, які пройшли первинний інструктаж. Періодичність цього, якщо це роботи підвищеної небезпеки, то повторний інструктаж проводиться не рідше раз на 3 місяці. Якщо це загальні роботи, то не рідше раз на 6 місяців, тобто в 2 рази більше. Позаплановий інструктаж, ми його завжди, як інспектори з охорони праці, при розслідуванні нещасних випадків завжди указуємо роботодавці в акті, що ми
який ми підписуємо і виносимо акти на один, якщо це пов'язане або не пов'язане з виробництвом, виносимо в акті в заходах провести позаплановий інструктаж згідно даного нещасного випадку. Тому що, щоб роботодавець проінформував усіх працівників, що на їхньому підприємстві відбувся такий нещасний випадок задля подальшого його унеможливлювання. Також позапланові інструктажі проводяться, якщо щось нове в законодавстві, нам законодавець якусь нову нормативно-правовий акт видав, або вніс якісь зміни, або привезли на підприємство нове обладнання, нові характеристики, нові можливості. І відповідно, створюються нові умови. Так, нові умови, і потім працівники, які будуть працювати на цьому обладнанні, так, повинні пройти позаплановий інструктаж. Що стосується цільового інструктажу, то він такий вузький інструктаж, він так зі своєї назви якось дотримується певної цілі. Тобто це вузька робота, вузької спеціальності, спеціалізації, робота підвищеної небезпеки, наприклад, там протягнути якусь лінію електропередач. Це треба визвати електромонтерів, визвати спеціальну техніку і від пункту А в пункт Б навести, протягнути проводи. Проводиться працівникам цільовий інструктаж, тому що на певних ділянках, там, чи в місті, чи за містом, є певні умови праці. Там, то пориви вітру, при великих поривах вітру забороняється, це все указується, то ожеледиться, роботи на висоті забороняється, це все указується в цільових інструктажах, всі ці небезпечні фактори, щоб працівники в подальшому змогли зорієнтуватись і правильно повести свою роботу, щоб унеможливити травмування або навіть смерть. Цільовий інструктаж, він заноситься до наряду допуску, наказу або розпорядження, він обов'язково. До журналу реєстрації інструктажів його можна не заносити. Всі інші інструктажі, вступний, він заноситься в спеціальний журнал з охорони, журнал реєстрації вступного інструктажу, а цільовий, первинний і позаплановий, первинний, повторний і позаплановий, вони вносяться в журнал реєстрації інструктажів. Є навіть в законодавстві спеціальні додатки в типовому положенні, це додаток 6, там є зразки цих інструктажів, що, як вони заповнюються, що в них треба заповнювати, ким підписуються. І в мене навіть був такий випадок, от, коли студенти запитали, а чи можливо там підпис якось підробити там працівника. Кажу, можливо, хтось і підроблює, але в мене був випадок, я коли був заступником на керівних посадах і відповідав за охорону праці, при мені особа розписувалася в трьох журналах, і всі три підписи були різні. Ну, тобто, як мені потім довести контролюючим органам, що це одна і та ж особа, але він каже, в мене так, тому що підпис залежить від того, чи стоїть людина, чи сидить, чи в залежності від аудиторії, в якій знаходиться, чи на вулиці. Так що, отакий у мене випадок був. Пане Олександре, хочеться і випадків, прикладів дізнатися, як саме, при яких ситуаціях інструктажі от рятують життя із вашого досвіду, зважаючи на досвід попередніх років, які ви бачили? У мене такий був великий такий приклад, коли нам навіть всім рятувало це життя. Я починав свою діяльність на Запорізько-титаномагнієвому комбінаті і проходив там великий інструктаж і велике навчання протягом 4 днів. На 5-й день ми здавали іспити і проводили інструктажі, тому що цей комбінат являє собою другий за небезпекою у Запорізькій області після Запорізької атомної станції. Ми проходили навчання, і медицину проходили, і теорію, і як себе поводити в аварійних ситуаціях. Тобто нам усім видавали на той момент засоби індивідуального захисту проти газу. Тому що там велике скупчення при виробництві титанової губки, велике скупчення хлору, спеціальний резервуар хлору. В один прекрасний день ми прийшли, і відбулася аварія лінії електропередач, знеструмлення півкомбінату було, і не працювали насоси, і пішов витік хлору. Повністю комбінат оточили військові з автоматами, це було як в якомусь кіно-реаліті-шоу. Дійсно, коли ми всі були навчені і по команді виконували
вказівки роботодавців, і все, що ми знали, ми дійсно в кабінетах всі надягли протигази, вкрутили балони, і ні, балони ми не вкручували. І після того, як нас евакуювали, дивились, куди облако хлору йшло, тому що протигаз дає можливість до 5 хвилин пройти облако хлору, ну, безпечне для життя працівників. Ну, нарешті приїхали спеціальні служби, все відновили електропостачання, запрацювали насоси, дали відбій, ну, тобто все злагоджено було. І ми тоді знали, що треба бігти, якщо облако хлору біжить на працівника, то треба йому назустріч, щоб його пробігти швидко, поки діє сам, ну, поки діє сам діє протигазово. Отак. Дійсно, жахлива ситуація, але от приклад того, що інструктажі, те, що вас навчило, можливо, так, врятувало життя, так, десятьом, там, скільком, там, десяткам людей. Так, у нас тоді працювало 3-7 тисяч. Ось так, 3-700, так. Навіть велика сотні кількість, людей. Да, і це, ну, на цьому комбінаті дуже велику увагу приділяють от саме цьому навчанню і інструктажам. Пане Олександре, на Дніпропетровщині, от які випадки такі можуть бути дуже, ну, погані наслідки, якщо не знати інструктажу, не проходити навчання, от які можуть унеможливлюються, ну, завдяки цьому? Дай Бог, щоб усі проходили навчання і проходили інструктажі, слухали своїх лекторів, вчили, ну, матеріали, вчили нормативно-правові акти на семінарах, лекціях, дотримувалися їх, слухали керівників, які проводять інструктажі, щоб унеможливлювати. Ну, Дніпропетровщина багата на металургійні підприємства, там дуже багато випадків нехтування, ливарне виробництво, трубне виробництво. Хочу навести приклади в якоїсь із лікарень на Західній Україні, коли був COVID-19, медсестра не пройшла інструктаж з нормативно-правового акту сосуди під тиском. Там є такі кисневі, тоді були маски, пацієнтам надягали, щоб вентиляція легень при великих, ну, при тяжких наслідках ковіда. І вона не знала, і тому людина померла у палаті, а їх ще залишилося троє на вентиляції легень. Насичений був киснем, і рідні попросили, каже, щоб поставити свічечку, ну, де була тумбочка, де був померлий, ну, типа з іконкою, так, щоб вшанувати його пам'ять. А відкритий вогонь спровокував велику пожежу, тому що насичення кисню, воно завжди повинно бути без відкритого вогню і полум'я, і великої електроенергії. Трагічно. Так, і вона не знала, якщо б вона пройшла відповідний тоді навчання інструктаж, вона б знала, що відкритий вогонь в даних приміщеннях забороняється. Ваші ключові поради наостанок для підприємств Дніпропетровщини, от щодо навчання інструктажів, які проводяться для них щодо охорони праці? Роботодавцям хотів би порекомендувати, ну, частіше звертати уваги на навчання, щоб працівники їх проходили якісно, проводити їм навчання. Працівникам раджу берегти своє особисте здоров'я, здоров'я оточуючих та життя, виконувати всі функції, всі нормативно-правові акти і всі інструкції з охорони праці, тому що, як повторюсь, вони всі написані кров'ю, травматизмом великим та навіть смертю. Побажати всім здоров'я, щоб вони берегли всі один одного. Берегти себе і оточуючих. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про безпеку на робочому місці, як інструктажі з охорони праці рятують життя на підприємствах. В гостях нашої студії був головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Центрального регіонного управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Олександр Коваленко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 0068 1234 854. До зустрічі в ефірі!